Здоровенькі були шанувальники та шанувальниці філософської думки. Відомий український мислитель 19 століття Памфіл Данилович Юркевич, роки життя якого припадають на період з 1827 по 1874 років, навчався у Полтавській семінарії, потім у Київській духовній академії. По закінченню Київської духовної академії залишився працювати в ній викладачем. З 1861 року працював в Московському університеті завідувачем кафедрою філософії. Основні філософські праці «Ідея», «Серце» і його значення в духовному житті людини та завченням Слова Божого. Онтологічні погляди Памфіла Юркевича полягають у тому, що в якості першооснови і рушійної сили розвитку всього існуючого проголошувався Бог. Зв'язуючою ланкою між Богом та людиною визнавалися ідеї, тобто саме в ідеях ототожнюється мислення та буття. Ідея не є щось субстанційне та реальне, вона тільки про образ реальності. Ідея має ідеальне буття. Буття взагалі за Юркевичем має три сфери. Перше – царство ідей, номенальний світ, царство розумних істот, реальний світ. І третя сфера – царство чуттєво-сприйнятливих речей, феноменальний світ. Ідеї – це майбутнє предметів та явищ, тобто вони є тим, чим мають бути предмети оточуючого світу. Генеалогічні уявлення Памфіла Даниловича. Памфіл Данилович Юркевич генеалогічні уявлення пов'язував з поняттям ідея. Саме ідеї визначають усю діяльність і творчість суб'єкта. Ідеї є сутністю речей, явищ, процесів. Пізнати їх неможливо. Ідея завжди індивідуальна. Розум же має справу із загальним. А тому індивідуальне він не здатний збагнути. Особистісне, індивідуальне, непроникливе для розуму. Ідеї виступають проявом діяльності людської душі, вони стоять поза межами розуму і осягаються тільки серцем. Раціональне, тобто мислення, заперечує моральне в людині. Тому мислення не вичерпує всієї повноти нашого духовного життя. Органом душі визнається все людське тіло. Звідси випливає визнання того, що серце поєднує в собі всі тілесні сили і є найближчим органом душевного життя. Методологічні позиції Юркевича.
Останнє проявляється в обґрунтуванні положення про те, що серце становить центр пізнавальної діяльності душі. Він виходив з того, що розум – голова. Вона контролює, диригує, а серце породжує пізнавальний процес. У відображенні дійсності, яка породжується серцем, Юркевич пропонує розрізняти два аспекти. Перше – знання зовнішніх предметів, яке присутнє у цьому уявленні. Друге – душевний стан, який обумовлюється цим уявленням і знанням. Юркевич обґрунтовує положення про те, що будь-яке поняття входить до нашої душі як внутрішній стан її, а не тільки як образ речей. Проблема людини. Проблема людини цікавить Памфіла Юркевича насамперед з боку її сутності. Сутність людини зосереджена в її душі, а сутність душі є не розум, а серце, оскільки мислення не вичерпує всієї повноти людського духовного життя. Саме в серці знаходяться такі почуття, які становлять основу її вчинків. Ці почуття мають приватне визначення прямування. Отже, саме серце є центром душевного і духовного життя людини. Воно є джерелом доброго і злого в думках і вчинках людини. Людині, за Юркевичем, притаманий так званий етико-естетичний погляд на світ. Цей погляд випливає із природи серця, яке є першоосновою і рушійною силою людини. У цій якості серце виступає ансамблем почуттів, волі, розуму, віри, надії та любові. Суспільство. Суспільство, за поглядами Юркевича, розпочинається безпосередньо з життя людини у певній спільності людей – рід та племя. Родоплемінні звичаї становлять моральність людини, а знання – авторитет старших. Памфіл Данилович Юркевич підкреслює, що людина формується як людина саме в суспільстві. Це не заставатись осторонь у поглядах, не заставалися осторонь у поглядах Юркевича моральні та екологічні проблеми людства, які наразі досягли глобального масштабу. Звідси випливає виключне значення загальнолюдських моральних цінностей. Аксіологічні уподобання Юркевича. Памфіл Данилович Юркевич пов'язував аксіологічні погляди з найвищою цінністю, якою визначається Бог. Представником Бога на землі є людина, яка має божественне право на володарування над живою і неживою природою. Посередником між Богом і людиною виступають ідеї, серед яких домінуючу роль виконують моральні
та естетичні. Саме вони становлять рушійну силу розвитку серця. Праксіологічні принципи Памфіла Даниловича Юркевича. Праксіологічні принципи Юркевича полягають в намаганні поєднати об'єктивний ідеалізм Платона і суб'єктивний ідеалізм Іммануїла Канта. Об'єднуючим началом він проголошує серце. Із цього випливали певні методологічні і практичні висновки в тому значенні, що серце не помиляється і детермінує практичну діяльність людини. Коротенько висновки щодо Юркевича. По-перше, філософські погляди, уявлення та вчення Памфіла Даниловича Юркевича коливалися в лоні ідеалістичного манізму між об'єктивним та суб'єктивним ідеалізмом. Центральним поняттям Юркевич розглядав ідею, і цим він наближався до платоновського ейдоса. Ідеї Юркевича пов'язують мислення та буття. Друге поняття в творчості Юркевича – серце, яке поєднує в собі всі внутрішні сили людини. Сутність людини становить її душа, а центром душі є серце. Звідси кардіоцентризм Юркевича. Серце є ансамбль почуттів, волі, розуму, віри, надії та любові. Юркевич був прихильником загальнолюдських цінностей. Моральні та естетичні цінності становлять рушійну силу серця. На цьому зупинимося. На все добре. До нових зустрічей.